Заготовка дров. Або бел варений, замерзли бем зі мною. Із сокирою на ворога, із БТРом по дрова. На війні всяке буває, поки буржуки маринуються на складах Держрезерву, а уряд думає, де і в кого купувати вугілля. Наші солдати вирішують проблему, як можуть. Важко сказати, чи сподобається такий спосіб заготівлі дров чиновникам з Міноборони. Побажаємо їм лише сил та наснаги у важливій справі забезпечення солдатів необхідним, аби не довелося витрачати солярку на передовій на отакі от життєво необхідні ігри. Це спецкор на 2+2. Далі буде лише найважливіше. Кіна не буде. Терористи відмовились від переговорів у Мінську. Затягти паски задля економії. Перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики. Депутати зробили максимум, аби ми прожили на мінімум. Стволи на руки. Легально. З 18 років пропонують продавати нардепи. Не дадуть тільки кулеметів. Троє загиблих українських військовослужбовців за минулу добу, ще восьмеро поранені. Під час бою з диверсійною групою біля Кам'янки Дебальцівського району загинули воїни 54-го розвідбату з Новоград-Волинського. Українська армія продовжує виконувати наказ і про режим тиші. І вогнем на обстріли своїх позицій не відповідає. Росія ж і далі стягує техніку до наших кордонів. За даними Генштабу, там уже понад 55 тисяч військовослужбовців та велика група авіації. 22 обстріли за добу під час режиму припинення вогню на Донбасі. Бойовики обстрілювали наших вояків з танків, мінометів та стрілецької зброї. 4 рази намагалися атакувати кіборгів у Донецькому аеропорту. Під ворожим вогнем опинилися позиції українських військових у районі Маріуполя та Авдіївки. На Луганському напрямку найбільше постраждали населені пункти Фрунзе, Щастя, Кримське, Сокольники. У РНБО обстріли називають провокаціями. Ми бачимо, що кількість та інтенсивність обстрілів дещо зменшилася. Вони носять переважно провокаційний характер. Ще одне, не було зафіксованого жодного обстрілу із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Град». Інтенсивність обстрілів знизилася, тому режим тиші продовжили, кажуть у РНБО. Між тим, у Генштабі застерігають від передчасного оптимізму. Там наводять недобру статистику. Тільки сьогодні з Росії зайшли 40 КАМАЗів з боєприпасами та найманцями. Групіровка техніки, яку перегнали на територію нашої держави, вона ніколи не була такою мощною, тому що стільки танків, стільки артилерійських систем – навіть не було на наших базах і складах. За даними Генштабу, на території Донецької та Луганської областей уже більше, ніж 32 тисячі бойовиків та російських військовослужбовців. Ще 55 – на кордоні з Україною. Костянтин Павлов, Донбас, спецкор, 2+2. Переговорів у Мінську не буде. Запланована тристороння зустріч у Білорусі відкладається. На 12 грудня ніхто нікуди не їде і ніхто ні з ким не домовлятиметься про мир. Принаймні, про це заявив один з лідерів бойовиків Денис Пушилін. В усьому терорист, звісно, звинувачує Київ, мовляв, українська сторона скасувала відеоконференцію, на якій планувалось узгодити умови зустрічі. Що сьогодні мало на фронтах, запитаємо в Олександра Моторного. Сашко, вітаю. Скажи, будь ласка, так, власне, стріляють чи не стріляють? Яку маєш інформацію? Поділись з нами. Руслане, привіт. Ну, якщо так от коротко одним реченням сказати про теперішній стан справ тут на передовій, то буде так. Без граду, але і без тиші, на жаль. Бойовики дійсно другу добу поспіль не використовують реактивної артилерії, натомість і атакувати розташування та укріпрайони українських силовиків не припиняють. Сьогодні зранку була інформація про те, що нібито від Нікішино, яке саме потрапило під стрілецький обстріл, відійшли проросійські бойовики. Українські розвідники такі відомості не спростовують, але водночас припускають, що це ймовірніше за все такий собі тактичний хід з метою провести ротацію у підрозділах терористів. Водночас і інформації про те, що російські морські піхотинці, які дуже активно останнім часом орудували у цьому ж секторі поблизу Єнакієво, відійшли, інформації такої на цю мить немає. Вогневого контакту безпосередньо з близької дистанції поки немає. Стояли дві роти морської піхоти – Чорноморського флота і Северного флота. Це можна стверджувати на 100%, тому що деякі військовослужбовці внаслідок вогневого контакту до нас потрапляли в полон. Про те, щоб вони відійшли, інформації немає.
У Раді національної безпеки та оборони сьогодні казали про 3 загиблих українських воїнів та 8 поранених. З наших власних джерел ми знаємо, що найменше про 5, які загинули впродовж останніх 48 годин. 3 нібито загинули після обстрілу у районі Корякіного та Жовтого, це Луганська область. А от ще 2 наших бійців, нібито 2 наших бійців не стало після запеклого бою, коли розвідиверсійна група бойовиків у районі Вуглегірська спробувала пройти у тил українського війська. Там був запеклий бій і одна зі снайперських куль наздогнала нашого розвідника, просто у голову влучила, ще один отримав поранення у ногу та плече. Водночас відомо про те, що вдалося знищити щонайменше 2 бойовиків. Загалом, за останні 48 годин у зоні проведення антитерористичної операції помітно посилився режим. Загалом, і на блокпостах, і що стосується пересування машин та людей, от, наприклад, на виїзних із зони АТО блокпостах тепер стоять величезні черги з Довгомірів, левова частка з них завантажені вугіллям. Очевидно, що ці машини чекають на ретельну перевірку документів. Водночас не минулося і без певного позитиву за кілька останніх днів. Нарешті ми тут побачили на передовій тут таки славнозвісну канадську військову форму. 34-й мотопіхотний батальйон її отримав. Ну, по-перше, дійсно приємно, що ця допомога із Канади, яку минулого тижня доправили з-за океану, нарешті потрапила на передову. А по-друге, хлопці говорять, що цей зимовий одяг дійсно те, що треба. Огромний привіт канадцям. Ну, отримали ми її недавно. Это все, что на мне, это реально от министерства. Добротная форма. Те саме стосується пересувних блокпостів, про які багато дуже говорили і які тепер, очевидно, що є на передовій. Не берусь на 100% стверджувати, що є вони по усьому фронту, але там, де ми їх нині побачили, вони дійсно конче необхідні, адже стоять на рубежі просто за крок від бойовиків. Від легких снарядів, скажімо так, він спасе і поможе, скажімо так, від пуль звичайного автомата 5,45 спасе, 7,62 спасе. Але якщо велика броньована техніка, то є БМП або гранатомет прибуває на скос. Разом із тим, без жодного дозволу в Україну продовжують завозити і проросійських найманців, і техніку, і зброю. Були відомості, що сьогодні до Горлівки бойовики перекинули батарею протитанкових гармат. Водночас, кажуть наші українські генерали, що лише в четвер міждержавну розподільчу смугу перетнули щонайменше 4 десятки завантажених боєприпасами вантажівок і щонайменше 2 вантажівки із бойовиками. Руслане. Дякую, Сашко, вам вдачі. Олександр Моторний про ситуацію на фронті і канадську поміч, яка таки доїхала до хлопців на передову. Буквально на голій землі у них захисників Луганщини виросла справжня фортеця. Інакше не можна, бо мало не щодня, навіть у період так званої тиші, щось важке прилітає. Тож за тиша бійці з батальйонів «Айдар» та «Золоті ворота» використовують для зміцнення позицій та фортифікаційних укріплень. Швидше копаєш, довго живеш. Це мудрість Першої світової війни, яку на озброєння через 100 років узяли наші українські воїни. У лісі, поряд з річкою та живописними зимовими краєвидами. Це місце підійшло б романтикам, але дісталося солдатам. Це найпередова позиція. Далі нас вже немає нікого. Далі тільки враг. Він називає себе Леший. До його укріплень у звичайний день навіть підповзти складно через постійні обстріли. Під час чергового перемир'я тут просто стали стріляти менше. Ми соблюдаємо. Сепаратистів ні. Коли була об'явлена тишина, тишина була об'явлена з 9:00. Еще в 10:00 еще обстрел продолжался наших позиций с минометов и с танков. В 19:00 вечера опять продолжился. Айдарівець Андрій сьогодні на посту. Задоволений. Застосовувати зброю потреби не було. Звісно, ми не відкриваємо. В пустую ж не будемо стріляти просто так. От коли конкретно буде угроза з тої сторони, зі сторони сепаратистів, тоді будемо вже. Тихі години добровольці використовують собі на користь, вгризаються в землю, аби не віддати її нікому. Ще 1,5 місяці тому тут була гола земля, тепер справжня фортеця. Можна ходити в повний зріст. Військові говорять, навіть збилися з ліку. Скільки мішків землі? Це більше, мабуть, 5 000 вони сюди витратили. І скільки кубів лісу пішло на то, аби це було надійне укріплення. Укріплена навіть їдальня під час воєнних дій працює не гірше. Це хлопці нас так сказали, типа пекельна кухня, щоб під обстрілом готова. Солдати зізнаються, звикли їсти в будь-яких умовах. Обстрілами круче. Да. А чим під обстрілами круче? Ну, та їм тоді кажеться вкусніше. В позивного Балу вдома донька, не бачив її 2 місяці. А говорити з татом по телефону 4-річна Євгенія відмовляється. Мене, допустимо, підтримали сім'я.
полностью. Не сдерживали? Теща поддерживает сильно. А что теща говорит? Вперед. Убийця Дар'я вдома шестирічна Маргон, але в бронежилеті лист від незнайомої дівчинки Віки. Каже, знайшов послання випадково на землі, і воно стало особистим талісманом. Вони до нас доходять. Ми просто не маємо змоги передати вам вітання або написати відповідь, бо не знаємо адрес. Доброволець Сашко, поки не воює, передає привіт коханій. Привіт, передам обнімашки своїй любимій через Олега. Повернутися швидко не обіцяє, бо переконаний, тиша – це лише привід набратися сил, аби йти вперед. Якщо буде, не дай Бог, команда йти назад, то відсюди ніхто не уйде. Це вже як наш дом, це наші мозолі, наші руки, тут наш труд вложен. І ми тут, якщо будемо йти, то тільки вперед. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2. Верховна Рада вигнала з керівництва комітетів осіб, які голосували за диктаторські закони 16 січня і висловила довіру уряду Яценюка. Депутати підтримали урядову програму діяльності. Вона передбачає відмову від позаблокового статусу України. Такі плани зал підтримав оплесками. За це депутати можуть взятися вже наступного пленарного тижня. Вотум довіри на рік Яценюк зі своїм кабінетом отримав, але критикували його соратники немало. Зокрема, за декларативність і відсутність конкретики, приміром, як реформуватимуть МВС або що передбачають податкова та суддівська реформи. Серед ключових тез програми діяльності уряду і побудова українського війська за принципом НАТО. На армію обіцяють витрачати щонайменше 5% ВВП, стільки ж і на правоохоронні органи. Щоправда, з таким обсягом фінансування міліціонерів погодились не всі парламентарі. Усвідомлюю, що в цьому залі всі хочуть, щоб дали не 5% ВВП, а 105%. Нема. Ми можемо пообіцяти тільки те, що ми можемо зробити. Це найбільша цифра за всю історію на фінансування оборони і правоохоронної системи. Коли ви говорите про 5% від ВВП на оборону, то, будь ласка, викресліть слово на правоохоронні органи. Ви вірите, вже надоїло кормити продажних мінтів по всій Україні. А хочете, Арсеній Петрович, економити в країні? Перестаньте друкувати нікому не потрібні кольорові буклетики. Дякую за увагу. Шестеро загиблих бійців перестали бути невідомими. За аналізом ДНК нарешті вдалося встановити їхні імена. Експерти підтвердили збіг генів із найближчими родичами. П'ятеро з них – військовослужбовці, один – боєць добровольчого батальйону. Усі вони загинули в Іловайському котлі та у бою біля Савур-Могили ще в серпні. 3,5 місяці невідомості. 27-річний боєць батальйону «Дніпро-1» Тарас Брус зник безвісти під час Іловайського котла. Його рідні та побратими до останнього вірили, що він міг врятуватися. Сьогодні експерти підтвердили – його тіло у Запоріжжі. Він з Львова. Вопрос про перезахоронення будемо вирішувати з родственниками. Там складність в тому, що мати знаходиться в Італії на заробітках. І тобто це буде залежати від того, як вона повернеться сюди, в Україну. Ми дали підтвердження, що це її син. Ми вже точно знаємо, що він погиб. Тимчасово не встановлений захисник України. Такі таблички замість імен мають 190 могил у Дніпропетровську та Запоріжжі. Цих воїнів поховали на алеях героїв лише після того, як експерти взяли у кожного зразки ДНК. Якщо не виведен ДНК профіль, то це тіло не захоронюють. Вони беруться кілька разів, але вони виводяться. І експерту потрібно мінімум 3 тижні. Із жовтня запрацювала єдина база загиблих та їхніх родичів. І вже достеменно встановлено 6 імен. 3 з них нині у Запоріжжі, 2 поховані у Дніпропетровську. Тіло ще одного військового вже перевезли у рідну Полтаву. Усе на розсуд родичів. Або залишити могилу на алеї героїв та встановити на ній пам'ятник. Або перепоховати там, де забажає родина. Усі витрати та боротьбу з бюрократичною тяганиною місцева влада обіцяє взяти на себе. У міліції кажуть, на Дніпропетровщині з'явилися ще 20 можливих збігів із даними родичів. Але за процедурою не має бути жодного сумніву. Якщо у нас йде совпадіння по одному біологічному родственнику, то ли це мама, то ли це папа, ми назначаємо повторну, відбираємо образці у другого родственника, щоб експерти могли дати вивод, що це на 99,9% є біологічними батьками. Процес упізнання уповільнює те, що багато родичів відмовляються здавати біологічний матеріал. Хоча цю процедуру вони можуть пройти у будь-якій області України безкоштовно. Це психологічний фактор. Не всі родственники вірять в те, що їх близькі погибли. Вони вважають, що вони в плену, або просто поки не вийшли на зв'язку. Тому вони не здають аналіз. Ще
170 тіл досі залишаються у моргах прифронтових областей, наразі невідомих воїнів. І їх буде ще більше. Переговорники домовляються, щоб забрати вантаж 200 з окупованих територій. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2. Журналіст Кіборг, доброволець-десантник Олександр Терещенко у мирному житті працював у мас-медіа, а коли почалась війна, пішов добровольцем. У одному з боїв за Донецький аеропорт чоловікові відірвало обидві руки. З того світу кіборга витягнули дніпропетровські медики. Після тривалого лікування Олександр таки повернувся на Миколаївщину, але потребує протезування і підтримки небайдужих українців. Разом ми зможемо йому допомогти. Ось так зустріли героя-десантника колеги-журналісти. До війни Олександр був телеоператором. Вчинок колеги по цеху місцевих медійників просто вразив. Олександр Терещенко – доброволець тричі. Він сам пішов у військкомат, коли почались бойові дії на Сході, сам попросився в зону АТО і обрав самісіньке пекло – Донецький аеропорт. Там в його укриття залетіла ворожа граната. Аби врятувати чотирьох побратимів, що були поруч, Олександр спробував викинути боєприпас, але не встиг. Вибухом відтяло обидві руки, розірвало око. Від смерті його врятувала низка неймовірних збігів. Наложили жгути на руки і, к щастю, один із БТРів ще не встиг уйти на піски. Погрузили в БТР, відправили в ближайше село і тут же визвали вертольот. І вертольотом відправили в Дніпропетровськ. Доставка длилась около 2 годин. Врачі сказали, що якщо б ще хвилин 20-30, то вже якби потеря крові була критична. І ось нарешті після тривалого лікування він удома. Око лікарі змогли врятувати, а от без рук Олександр лише намагається вчитися жити. Найперше було, що я робив, це носки сам собі знімав. Нога об ногу. Тут чухаєш, зняв носки, все, єс. Ну, одеяло, сам себе укриваєш двома ногами. Так що... Руки Олександру намагаються замінити дружина та дорослий син. Аби допомогти чоловікові, Ларисі довелось покинути роботу. Сьогодні потрібно покормити, вже закапати очі. Тобто, ну, я не знаю, ну, одіти, роздіти, ну, практично все. Надеемся на самое лучшее, для того, чтобы поставили папе две руки, потому что он мог спокойно делать все свои дела, чтобы за ним, как говорится, он не считал себя, как он говорил, обузой. Нові руки герої можуть виготовити за кордоном. Поки що родина розраховує потрапити в перелік на безкоштовне протезування. Якщо ж не вийде, раз на 7 років сучасні кінцівки коштуватимуть стільки, скільки Олександр і здоровим би не заробив за все своє життя. З Америки нам присилали відповідь, ну, звісно, це... Стоимость двух протезов там от 250 000 долларов. Ну, вся проблема в том, что, ну, то, что мы узнали, что срок службы вот всех этих протезов новых ограничен 5, максимум 7 годами. И дальше это полностью новый протез. Протезуватись Олександру треба вже в січні. Поки ж на його благодійних рахунках немає половини від необхідної суми. Якщо герою пощастить потрапити в перелік на безкоштовне протезування, усі зібрані гроші Олександр обіцяє віддати іншим пораненим бійцям. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2. Усі, хто має можливість, головне бажання допомогти Олександрові, можуть отримати інформацію про героя на нашому сайті 2+2.ua у рубриці «Допомога». Зброю усім на різну. З 18 років пропонують депутати. Табу тільки на кулемети. Вже навіть закон зареєстрували, от тільки він такий суперечливий, що одностайності серед парламентарів немає. Бояться, що не в ті руки потрапить ствол. Станіслав Фещенко про початок збройної ери. Агресивний мітинг у Вінниці зараз таки трактується багатьма як локальна спроба захоплення влади. А це реальна стаття з нового законопроекту про зброю, про перехожого з пістолетом, який бачить такий мітинг. Кожна особа має право застосовувати зброю для протидії особам, які здійснюють захоплення державної влади шляхом насилля. Співавтор законопроекту Сергій Каплін пункт про захоплення влади пояснює оригінально, щоб голова уряду після невдалих реформ знав, що куля в лоб летить саме ліцензійна. Люди з нелегальною зброєю прийдуть в п'ятницю на засідання Верховної Ради України, коли там буде прем'єр, усі віце-прем'єри, і там розстріляють. Якщо буде закон, то родичі депутатів будуть знати, з якої зброї і хто кого застрелив.
Та це не остання дивина парламентського документа. Його назва – про вогнепальну зброю цивільного призначення. Володіти дозволять усім, окрім кулеметів, з 18 років. Міліцію вирішили взагалі не залучати через бюрократію. А дозвіл видаватиме продавець разом з револьвером. Просто перевірять в базі, чи ви бува не наркоман чи судимий. Народний депутат, він же радник голови МВС, просто спантеличений. На сьогоднішній день всі громадяни України, які досягли 18 років, можуть собі оформити дозвіл на короткоствольну зброю. Щодо короткоствольної вогнепальної зброї, тобто пістолетів. Річ у тому, що для того, щоб користуватися цією зброєю, повинна мати великий рівень культури поводження зброєю. Цей закон – це нісенітниця. Я буду проти голосувати цього закону. За 3 роки служби на Ярослава Сороченка 20 разів наводили пістолет і 2 рази стріляли. Тиждень тому влучили в легеню. Злочинця наряд узяв та останнім часом, каже, психопатів побільшало. Він нас помітив і відкрив вогонь з пістолета марки ТТ. Зовсім неадекватна людина. Кримінальна обстановка в країні набуває не таких меж, люди ходять спокійно собі по вулиці з зброєю. А цей чолов'яга з ревнощів простріляли вже від супернику. Та це було рік тому. Сьогодні, вважають автори законопроекту, народ доріс до власної зброї. Особливо з початку російської агресії, коли ризик дрібних перестрілок тьмяніє перед глобальною загрозою. Це фундаментальна можливість для, в разі необхідності, а така необхідність назріває, мобілізації, підкреслюю, всього українського суспільства у своєрідну резервістську армію. На сьогодні вогнепальну зброю підтримують 500 народних депутатів. Та навіть якщо набереться 226 голосів, кидатися до пістолетного супермаркету зарано. Спочатку платне навчання в стрілецькому клубі. Потім треба викласти 8500 гривень за дозвіл. Тож багаті вже зможуть стріляти по бідних, а навпаки ще ні. Станіслав Фещенко, Роман Сукач, Євген Соловей. Спецкор 2+2. Більше новин о 21-й. Побачимось у підсумковому випуску. Дочекайтесь, буде ще цікавіше.